Тому звернення до країн, особливо гарантів по Будапештському меморандуму, що, будь ласка, прийшліть свої кораблі, хай ваші навчаються в наших акваторіях, там, військово-морські сили, хай ваші проходять там практику, курсанти якогось там курсу. І Росія не піде на конфлікт ні з Китаєм, ні з Великою Британією. І наявність 5-10 кораблів, але все одно їм треба десь базуватися, в акваторії, в першу чергу, Азовського моря і Чорного моря, це є важливо. І тут я вітаю ті зусилля. Це ж не так же просто приїхав міністр оборони Великої Британії і в Одесі говорив, що наш корабель один-другий прийде, що ми будемо захищати наших партнерів. От ви зараз підкреслили необхідність участі кораблів НАТО. Поки що не маємо ми їх там. І не лише НАТО, і в тому числі і Китаю. І Китаю, так. От, Китай – глобальна держава. Для них це можливість зайти в Середземне море з легальною місією виконання взятих на себе зобов'язань по забезпеченню безпеки. Вони ж не будуть у конфлікт. Пане Максиме,